Художній набір Джеко. Природа. Вік 3-6 років. Поставляєте ось такій товстій коробочці. Ось у нас на звороті має вийти 4 картинки. І ось детальки, які ми матимемо в наборі. А ось ці, які вони мають у нас вже вийти. Зараз ми їх відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині. 4. Що всередині, що всередині, що всередині? Всередині у нас ось такий буклет. Давай сюди буклет. Це буклет. Це буклет. Ні. Як ні? Це ж інструкція. Ну подивись. Бачиш, як треба нам виконувати завдання. Так, ось це ось деталі з фетру. Деталі з фетру. Різної форми. Є ось великі круги. Вони витиснуті. Так, і треба просто буде повиймати. А тут ось маленькі кружечки є. І ось довгі такі. Так, показую, які у нас виходять картинки. Складай їх. Так, що в нас тут є? У нас є метелики. У нас є метелики. На другій стороні вони біленькі. Ось такі метелики. У нас є що? Рибки. І крабик. Лев і лосиця. І Лев і лосиця. так, це лев, це тигр. Ось знаходиться, так, і лисичка. Ось знаходиться ось зображені білим. Це елемент, який потрібно буде доклеїти з фетром. Дитина виконує згідно підказок. Дякуємо, розець. Пока-пока.